Країну безмежну. Люблю квіти, якщо ви знаєте. Я вихована українкою, вихована матір'ю, яка народила 6 дітей, яка виховала, які дали батьки мої, дали нам всім освіту. 4 із нас, 4 із нас мають вищу освіту, 2 середню спеціальну. І я дуже люблю книги, дуже люблю і поважаю всіх людей, різних віросповідань. Поважаю і кланяюсь всім людям, які вірять в добро і все саме світле. Я до Господа прийшла дуже пізно. Чому? Тому що дуже любила все життя читати, дуже хотіла читати, щоб пізнати, треба читати. Читати, дуже читала багато, навіть під одіялом читала з фонариком, що як мама не бачила, що як